Це Міністерство внутрішніх справ за те, що вони так свідомо уясняють в першу чергу для себе ту відповідальність, яку несуть самі, яку відповідальність будете нести ви. І не випадково сьогодні у цей такий, можливо, тривожний, неспокійний час для кожного з нас, для нашої держави, сьогодні саме з ініціативи керівництва було запрошено священника для того, щоб ви отримали благословіння у ту дорогу, яку ви їдете. Уже, як казав Олег Михайлович, стало доброю традицією, коли відправляють у цей похід військовослужбовців попросити благословіння у Бога. В першу чергу, дорогі брати, я хочу, і ми самі чули, ви самі чули, ми молилися і просили у Бога. Просили у Бога першого, щоб Господь послав мир, розум і мудрість всім людям. Тому що ми знаємо, що ворог у кожної людини є один. І це є диявол.